снова типа до лампы. Там видно, бачиш, які в неї прям висить з дитинчам дуже. Диви, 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 оп-оп-оп. Прям захищено. Оп, і висить. Диви його, є щось там. Куди?
Thank you.
Ай-яй.
I
черным чучуком, черным волком. Штуфофом. Bạn lười ấy. Bạn ăn đấy. Không. Bạn ăn tức. Đến lên. Clang mà đại gì
ขึ้นมาต้มดูรูปนะI'm
xịt đấy.